комплекс, який зіпсував якість мого життя, це, звісно, боротьба з вагою. Це дивно почалося. Я складено природою так, що я пам'ятаю, мені там 15-14 років. У мене були такі красиві, налиті там другого розміру, такі два яблучка, така тонка талія, довгі ці ноги прокачані. Я поїхала в університет вступати. І оце моє життя в Керчі, наповнене любов'ю батьків, любов'ю хлопців, воно звужується до життя в малесенькій кімнатці. Єдиним моїм другом стала їжа. Я за півроку набираю, ну, кілограмів, мабуть, що 8 або 10, і приїжджаю на перші канікули, і мої обидва батька роблять так. О! І тато мій каже: «Боже, яка ти стала здоровезна». Так почався відлік того, що я вмить перестала бути оцією ідеальною, неймовірно привабливою в своїх очах дівчинкою, якій все легко дається в житті.